Гучно розмовляти по телефону чи вголос слухати музику з фільмами, створюючи зайві шуми в громадському транспорті, віднині заборонено не тільки водіям, а й пасажирам. Більше того, водій має право не пустити до салону гамірних пасажирів. Відповідні зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту 9 травня вніс Кабінет міністрів України. Запитуємо у житомирян, чи чули вони про такі нововведення, як до цього ставляться та чи дратуються, коли доводиться їздити у компанії з балакучими та шумними пасажирами. Чула, що вже заборонили в громадському транспорті, та і водій типу вже не може право включати. Краще, звісно, навушники або дуже тихенько біля вух прослухувати, але все одно я гадаю, що не треба заважати людям, які сидять поруч з собою чи взагалі в громадському транспорті знаходяться. Я ще молода, то мені нормально. Чесно кажучи, я з таким навіть і не сталкувалась, тому я вам не можу сказати. А так, не заважають. Розмовляють між собою голосно. Ну, трохи я дратую таке. Дуже часто це зустрічається в теперішній час. Не знаю чому, більшість людей все ж таки користуються навушниками, але в громадському транспорті вони не зустрічали, такі, що користувалися. Чи дратує, можливо, це вас? Дуже дратує, особливо, коли грає російська музика. Хотілося б, щоб таке більше не робили. Бувають такі моменти, коли їдеш і дуже заважають люди. Під вухом стоять і цілий час. Не заважає. Та я й не чула таке, щоб дуже голосно слухали ту музику чи там. Ну, буває, люди голосно розмовляють. Ну, це таке від виховання, мабуть, залежить. Не знаю. Як вони готові вивалювати свої проблеми на весь тролейбус, то мені до того, ну, якось так. Людина не сварлива, то я не стараюсь не чіпати. Буває таке, що є друга раз людина на всей там тролейбус, але що ти будеш, скажеш один, получиш. Мені це ніколи не заважало. Того, ну, як це вплинуло на моє життя, ну ніяк. Я сама по собі тиха людина, так що до мене це не вплине. Краще в таких громадських місцях використовувати навушники, там, якщо треба щось послухати. Мені без різниці, я в навушниках сиджу. Натомість водії автобусів не надто говіркі, бо ж поспішають. Втім, пан Андрій ділиться, хоч проблем із шумними пасажирами і не мав, проте таку постанову підтримує. Так і треба. А часто люди шумлять, можливо, заважають робити зауваження? Зараз все спокійно. Варто зауважити, що згідно постанови Кабміну, правила тиші розповсюджуються не лише на громадський транспорт, а й таксі. Музику таксисти можуть вмикати відтепер, тільки якщо пасажир не проти.